Літо, який це благословенний час року, уже наливаються смачним ароматним соком ранні яблучка, грушки де-не-де цяпкають смачним нектаром, а малинка так красно пахне, вже слинки течуть. Творча група програми «Русинська родина» і я, її ведуча Віра Кубулей, желаємо вам відіти красоту кожного дня, аби мати можливість направляти свою енергію на созідання, і тоді ви будете чувствуватися щасливими. Низьки ми маємо честь поприказувати з ізвісним письменником Юрієм Чурі. Він видав дуже красні книжки. Вони тут, які у нас на столі, фразеологізми русинського язика і словарь русинського язика вже вийшов у третій том. Но, чистований Юрію, будьте добрі, ці словарі, яке значення мають для русинів і для всіх, хто інтересується язиком? Але ми корінний народ, і наш материнський язик – це русинський. Я пам'ятаю, бо я вже старша людина, я пам'ятаю, як у 45-му році запретили русинство, виверли всі русинські книжки з бібліотек і так далі, і наш язик запретили. Але це наш материнський язик, і я не люблю і не вважаю тих людей, які топчуть прах своїх наших предків. І я, знаєте, заінтересований, тим більше, що, позирайте, у нас було много граматик, ще до приходу радянської влади. Ми жили при різних, і при Австро-Венгрії, і далі. Ми вивчали їх державні язики, але не заборонялося вивчати і говорити по-сумнику у нас. Коли і Марія Терезія відкрила школу російську. Вони то кажуть, були школи, я якраз хочу сказати. Але коли прийшла радянська влада, вони запретили. Я не мав права повісти, що я русин. Всі наші книжки були ліквідовані. Я люблю материнський свій язик. І тим більше, позирайте, у світі не є Карпати, але є багато держав, 20 з лишнім держав, де живуть русини. І всі говорять, що вони родом, їх родителі родом уці. І вони видають і журнали, і книги, і так далі. І вони вважають, то є наші брати і сестри. І я вважаю, що треба цей язик, хай знають. Ми маємо говорити державним, це правильно, державний язик має бути руководящий. Але ми, тим більше візьміть Закарпаття, майже коло 100 національностей тепер появилося після війни. Вони всі мають, їх державу вважають і так далі, і так далі. Словарь русинського язика. Це вже, слава Богу, уйшов третій том. В чому їх особливість? Бо було много словарів. Було і цього словаря, я хочу лише уточнити, воно вийшло 6 томів. 6 томів вийшло, але воно виходило, держава не давала гроші, а лише спонсори, і воно вийшло лише 20 примірників. Ці 20 примірників є в обласній бібліотеці, є університетський. Але обласна рада трошки змінила своє положення, рішила все-таки видавати цей словар, і мене викликали, казали, що виділяють 100 тисяч, але щоб я переробив 6 томів на 5. Я згодився, 3 вже вийшло, 4-й друкується і ще 5-й має вийти, але перероблений. Чим значення? Значення в тому, що, позирайте, я вже говорив, що наші діти, русинські школи, значить, не є нові. Було спочатку, були в нас, що ми на свої гроші мали церковні, але потім вже гроші люди не дають, розумієте, запретили, і тепер лише те, щоб сталося на селі основному. Але теж змінилося, бо учиться українській школі в російській школі, та вже ви говорите то слово так, як краще по цьому. А я все-таки вважаю себе русином, і я вирішив помочі нашим будущим, бо воно не запрещено. Я вже згадав, що у 20 з лишнім державах є русини, у них є школи, у них є граматика, все, і вони вивчають. Так я не хотів би, щоб лише звучала їх загранична, бо там теж свої діалекти, свої язики, щоб було наше. І я навіть взявся за цю роботу. Робота... Так, шкода, бо стародавні такі слова б пропали. Правда? І воно, знаєте, чому ще характерно? Я не хочу нікого критикувати, але наш язик давній. Наш язик, розумієте, дивіться, ще українського язика не було, а ми вже були. І перший ректор у Петербурзі був закарпатець, розумієте, мовчать, Гоголя вчив закарпатець, розумієте, співав ті зараз «Очі чорні», це написав закарпатець кукольник, син офіцера кукольника, ми співаємо й досі. Але по все навіть мовчимо. І я вирішив, щоб все-таки, щоб вони знали наші язика. Тим більше, що у словарі вже є много зустрічей, інколи кажуть, що много є зустрічей українського звучання. Так, да, бо діти вчаться, ми живемо в Україні. Як? Ми ж говорили навіть у 91-му році, коли впевнений, що ми у составі України, ми любимо державний язик і будемо, знаєте, ним пользуватися. Знаєте, але деякі слова, знаєте, вони вже мають таке звучання. А от уже другий, який я випустив, фразеологія, це фраза, що таке? Вираження.
Ой, дуже много є русинських таких виражень, і я вам дуже дякую, що ви випустили вже другий том фразеологізму русинського язика. Але там вже, видите, вже різниця між словарем, то що у словарі зустрічається більше українського звучання. Фразеологія, розумієте, українська кінцівка слова. Він говорить наше слово, але з українським закінченням. Або українське слово, це російське слово, і з нашим. А фразеологія чому? Тут навпаки деякі вчені будуть казати, що тут дуже є много церковного слов'я. Бо подивіться, і Кирило, і Мефодій, вони перекладали з латиника, вони приходили, перекладали сюди, і цей церковнославянський язик, він потім вліяв на Київську Русь і так далі. Ну, і тут більше церковнославянських цьому. Але це фрази, це вираження. Як би ми не хотіли, подивіться, я вже казав, що фраза – це вираження. А вираження – це що? Це висловлення думки, наміру, мечти. Але і емоції. І крім того, емоції. Розумієте? Знаєте, тому вона для нас значить ближче. Ну, а вже говорячи про саму фразеологію, навіть фраза, вона може бути єднословна. Розбрехався. Не каже ось яка, розбрехався. Або щось інше, розумієте. Може бути два слова. Розумієте, навіть вухати, допустимо, як осел. Або, наприклад, много чого, розумієте. Або, розумієте, навіть буде два, а може бути цілі речення, розумієте, цілі предложення. Крім того, є різні значення. Я фрази навожу не лише однословні, двословні, але і цілі предложення. А цілі предложення много значення будуть. Ми інколи забуваємо, що то і прислів'я, і приповідка, приказка. І це все фрази. І це різні. Я тут у першому томі я навожу, даю характеристику. А вже далі потім я записую. Знаєте, перші два тома, які вже вийшли, вони характеризують, значить, ті фрази, які у архівах збереглися і в письменній літературі. Ото було під руками, бо тепер вже не говорять. Що ми з вами двоє говоримо, це розмова наша в тому. А то думаю. А тепер вийде третій том, він вже печатається. Третій том, який буде, не буде, може, такий товстий, але це, позирайте, ви говорите по радіо. Хочемо, не хочемо, інколи в нас розговор вплітається. Ви виступаєте десь. Далі про вас пишуть статтю, далі вам монолог або діалог. Ви говорите так, як привикліся говорити. І в тих діалогах, монологах є ваші фрази, які висловлюються тому. Так от, це вже третій том зібрані мої фрази, які взяті із журналів, той газет, які розговорю, та далі. Це вийде третій том. Ну, а фрази, розумієте, не потрібні нам, бо вони мають різне значення. Звертайтесь до Бога. Це фрази є. О, Боже мій Боже, допустимо, фрази. Або без Бога не до порога, а додому. Або друге, можете здоровкаєтеся. Слава Ісусу Христу. Або добрий день. Знаєте, фрази, які характерні. Десь вже інше говорить. Агой. Видите, вже вийшла. Знаєте, агой. Різні фрази. Є фрази пожелання. Дайте Боже добрий день, або будь здоровою. Це там. Далі, крім того, розумієте, привітання. Поздравляю тебе із Днем Ангела, або поздравляю тебе з ювілеєм, поздравляю тебе, навіть це привітання. Навіть може бути, розумієте, характеристика. Майсефест. Це вже пожелання. Є інше значення. Це я все даю отдільно до кожної, розумієте, цьому пояснюю, розумієте, до чого. Як строївся цей фразеологізм русинської землі? Я строїв по алфавіту, але старався цей алфавіт придержувати не лише у словах, але не лише у началі слова, але й в самому слові, і в самому предложенню, якщо це було двоє предложення. Потім даю різницю, бо дехто інакше не знає, яка різниця між приповідкою, приказкою і поговоркою, розумієте? Було де не було, тягне біла кобила. Це приговорка, розумієте? Це не приповідка, розумієте? А далі є приповідка, де лише дає характеристику, розумієте? А деяка, розумієте, дає вже висновок, розумієте? Я все це пояснюю, щоб той, котрий буде употреблятися, знав, де употребляти, як употребляти і коли употребляти. От таке. Ну, робота, знаєте, велика. Робота велика. Много мене зайняло. Ну, але я не пруся, розумієте, тому. Вийде, буде польза, буде. Як думаєте, для письменницького світа ці всі словарі, яке значення мали? Словар допомагає письменнику висловити свою думку, висловити закінчену думку. Причому не лише думку, а і образну. Образну. Бо інколи от є одно слово, розумієте, а можеш його вжити по-іншому, або в сочетанні з другим словом. Тому я й думав про письменників. Найпользуються словарем. Якщо виберуть словар, бо словарі, дивіться, словар великий, 250 тисяч слів. Це немало. А причому я строю словар так, що одно слово має бути 4-5 значень, розумієте, в цьому. Розумієте, одне слово, розумієте, значить там
прийшов, другий побіг, розумієте, так одне слово, яке може бути 4-5 значень, і на кожне значення я навожу примір, що він може зробити з неї висновок. Фраза, навіть як то, що одна фраза, теж кілька значень є різний прав. Я думаю, що це буде поміч письменники, желаю їм щастя, найпользуються і найпривчають своїх дітей говорити по-своєму, по-материнському, бо не забувають ніде своє материнство, бо забувати то гріх. У нашому архіві сохранилися красні цимбурські фіглі, та ми предлагаємо вам пообзирати інтересні фрагменти з декотрих програм. Пала зірка з неба, та й на землі засла. Бог дай, моя мила тьоща, з ланця траву пасла. Хоп, шибіри-дідай, шибіри-дідайна. Хоп, шибіри-дідай, шибіри-дідайна. Закувала зазулиця та сіла на грушу. Вбисне зятя чистовали матір вам у душу. Хоп, шибіри-дідай, шибіри-дідайна. Хоп, шибіри-дідай, шибіри-дідайна. Добрий день, Василь Васильович. Добрий день. Так йому обіцяв. Цимбурів своїх привів сюди. Найвидячи цю красоту, яка то і у вас, Боже мій, яка красота. Дякуємо. А будьте добрі, об'ясніть, де ми знаходимо? Бо люди знали, де ми. Ви це не розумієте. Не розумієтеся, так? Ай. Ну я думав, що ви знаходите у державному підприємстві Мукачівське лісове господарство. І ми ви так думали. Думаєте, це ми це так знаходимо? Ні, ви це так то і знаходимо. Ми мало фарадні, а де із свадьби йдемо. А це у нас такий співанки. Це такий співанки, не хвилюєте. А я з дня селища, дякуємо, що нам теж допомогли. І селище провести. Так, дякуємо дуже. Ну, десь нас мало відійти у тій. Що ви за нас не забули. Ні, то, що ти обіцяли, то ти виконали. Ту й суть, видно, які цимбури, які веселі є цимбуру. Чекайте, ще зараз що чуєте з них. Ага. Ну, ми мало побесідуємо, поговоримо, як іде час. Про лізост не буде Меницька. То ти до рана можу говорити. І будете говорити, але мдаш, то файно. Лимдаш, що добре. Ви знаєте, Василь Васильович, коли ми повів, що йдемо сюди, до вас гості, йой, що каже, йдемо. Або Бог казав, що пойте мало хащу, там, захаришемо маленько, там, зробимо порядок. Не бійте, не прийшли б, ні. А ваціно греб. Не прийшли б, ні. Ми не по тій участці. Вони не по тій участці. Вони в тій лісники. Вони храбаки, храбаки. Сидіть нас, указуйте нам. Ну, йдемо, де це, ану. Ей, хлопці, видите, ну, і все відко ж, газдове нас чекали, парувалися. Ну, так і все, так, по-нашому поясніть. Що в то там таке? Котілкове. Там вже є бокреч, кажуть. Такое не похоже. Або якось такое видиш, то вже би це не дуже фігльовало. Або і так мусите нову фіглю повісти, щось мусите повісти нову фіглю. Ходить із відпуска до Олена, як кажуть, директор. Директор, секретарка його встрічить, каже, шеф. Мушу вам дві новини файні покласти. Єдна файна, не файна єдна новина. Та якої вам починати? Та давай, ладно, не файна. Ні. І сьогоднішнього дня, коли вийшли, ти вже з відпуска в уволенні, є наказ на вас. Ну, а файна яка? А в мене буде від вас дитина. Тоже знаєте, як, ну, раз уже за секретарку пішла, чоловік, директор прийшов, думаю, така ж вони. Ну, зона. Новня секретарька. А жона каже, та як ще обирати? Скоро. Чоловіки з жоною їдять борщ. Ну, навіть борщ, бограч, то похоже, їдять двоє. А то я на той раз так взяла та й уляла на ся борщ. І каже, йой, така мені свиня. Він каже, ну, щись цей борщом убиляла. Та, усе суєта, знаєте, бо чоловік усе то, десь у командіровки ходив, то, та жона недовольна. Я прийшов до доктора, каже, доктор, дайте мені таку гомбочку, бо я каже, один жену задовольнити. Доктор каже, не, я тепер з тим проблем, на те, чоловічку. Ну, та й десь через три дни увидів чоловік, доктор того чоловіка, каже, ну як? Ій, доктор, каже, дав вам Бог здоров'я, во! А жона що каже? Не знав, бо я ще вдома не був.
Каже, ідуть два охотника лісом, ідуть з пушками, і все. Разом іде другому. Відівись, відів, а тут ні. Та дядь, ти заєць пробіг. Ідуть далі, ідуть. Це відівись, відь, та де не відівим, та лисиця пробігла. Ідуть далі. Відівись, відівись. А тут хотів збрехати, каже, та відів, відів, та на щось туди наступив. Це стромий. Зустрічить кум-кума. Куме, де так спішиш? Ідуть чаще подарок на іменина несу. Купив мені заушниці. Ну, а пушку нашу несеш? Як, каже, дірки у вухах, каже, треба робити. Пробити вуха. Прийшов карлик такий малий. Та на заправці ускочив та каже, 100 грам бензину та й 2 каплі масла. А заправщик стоїть та на нього каже, може ти й у колесо пукнути? Жена чоловіка каже, на день народження слухай, дорогенький, такого я би хотіла подарок, подари мені такого, аби я сяк легенько, так ніжко, так чуть-чуть прижала. І каже, за 3 секунди сотня. Він каже, вага, подойде. Ну що, красні наші, може нам щось заспіваєте, ні? Ну, гудіть. Паде дощ, паде дощ, то паде, то лється, котрий котру любить, здалека сміється. Такого я хлопця маю, я кружалелія, милого любити велика пасія. Такого я хлопця маю, я кружалелія, милого любити велика пасія. Паде дощ, паде дощ, низенько ся спуще, котрий котру любить, додому не пуще. Такого я хлопця маю, я кружалелія, милого любити велика пасія. Маму я кружалелія, милого любити велика пасія. Такого я хлопця маму я кружалелія, милого любити велика пасія. На наші ворота печать ударили, аби до нас більше хлопці не ходили. Такого я хлопця маю, я кружалелія, милого любити велика пасія. Такого я хлопця маю, кружалелія, милого любити велика пасія. Зявся розсердила, печеть удорвала, ходіть до нас хлопці з вечора до рана. Такого я хлопця маю, я кружалелія, милого любити велика пасія. Такого я хлопця маю, я кружалелія, милого любити. І файна така співанка, що усі знають. Фіглярушій, мушу вам оповісти, що може бути більше за стіль сісти. Мало, туди маю холода, бо тут гріє. Тут дуже вже гріє, та дуже пахне. Пахне, бо не можу говорити. Слина дарить. Ну, а ну, ведіть нас десь туди, у всю вашу красну. Диви, мам. Колибку. Ну, не, не. Дим мій очі зайшов. Та ви йдіть, я сятую обстану. Ну, тепер уже сяк мало тут в холоді. Не в руки, не кайдеш, що за спіл парадного, я вам кажу. А газда де? Де газда?
Зараз, куди я пішов, пак, добре, на. Ти знаєш, таке файне, порядне, уходжене господарство, тут треба все. Не бори, медведі погодувати всячину. Чоловік зайшов у ресторан та й каже: "А ну будьте добрі, наліть мені коньяка Тиса". Ну, там швидко там наляла, він то вхопив погарчик, перевернув. Як це чоловік каже: "Йой, до фрасової каліки, та й сеселаториця", каже. Що мені це не ти за сеселаториця? Каже: "Йой, у мене, каже, була така такса, що стояла 10 мільйонів євро". Каже: "А ви що, охотник?" "Ні, я просто люблю брехати". Прийшов чоловік у магазин, така: "Заберіть собі цей швеєр". Каже: "Чому?" "Перший день це, каже, поламав. Пак я вам, чоловіче, казав, каже, не веєром треба махати, а головою". Каже, бо вітер був. Жена каже чоловікові: "Чоловіче, йди вам сміття унеси". "Ну, але якраз ми сиділи тепер всі, вже сьогодні". "Йой, та перебачте, що дотить робить". Лежав він. Дуже задав. Каже: "Слухайте, в цьому озері можна рибу мати?" Ну, каже: "То мож. А мож навіть з лодкою, з сітками". "Та мож". "Ну, а кіть я імлю, то не буде нічого протизаконного". "Ну, кіть ви імете, то це буде чудо". Ну, обом хлопці вас не урікну, треба переходити на другий бік. На фірмі там файна охрана така, розумієте, попробуй потя там не долетить. А йде робочий, тачку везе. Охрана: "Що? Куди? Що везеш? Ти не ведеш сміття везу". "Якої сміття? Ану, сипай на вежу". Тату усупав, да, дійсно, сміття. Пішов, пішов за ворота, каже: "Що везу, що везу, що везу". "Тачком украв". Я теж був, казаю, буду мало дихати, а там я познайомився з одним чоловіком. А він такий говорючий фігляр. Ну, каже йому: "Ну що?" А він каже: "Не що, а що 50". Та ви добре вдохнули. Нормально так. З тим чоловіком. Регулярно. Мій сусід жалується участковому. "Так і так, мене сусідський пес покусав, я хочу компенсацію". Приходить участковий, бере того пса. "На, я одержу його, тепер кусай його". Прийшов, знаєте, наш такий новий українець, ну, а вже мало і у матерів, як у нас кажуть, такий у нього трудовий музиль, пальці веєром провірись, розказував, ланцю такі великі цепочки, прийшов у салон красоти та каже: "Мені би треба обрізати каже, нухта на ногах". А там каже хозяйка: "Ну, знаємо, да, треба вам зробити педикюр, добре, в нас є майстер педикюра, він каже, вам то все діло зробить". "Ну, давайте найде сюди тот ваш майстер". От прийшов, він каже: "Прийшов, добрий день, я майстер педикюра, я вам, каже, зроблю, що вам треба, яку послугу. Пожалуйста, каже, заходьте до мене там у кімнатку". Він каже: "Слухайте, Юре, мені все одно якої ти орієнтації, ну ти мені убріж нюхта на ногах". Педикюра. Там про розпространення наркотиків судять там одного чоловіка, ну, та й кажуть: "Аж вам сусіда давав наркотики". Він каже: "Ні, не давав". "А сусідка вам давала?" Він каже: "Перебачте, ви про наркотики оп'ять відаєте". "Ви зараз наркотики". "Боже, не попутав". Каже жона чоловіку: "Чоловіче, це правда, ось я тобі Богом дана". Він каже: "Ой, точно, але не знав, за які гріхи". Що я такого пілого зробив? Охотник іде по лісу, раз ним позиває заєць, охотник ся приїзд, стріляв клей, бах, бах, бах! Заєць без задніх двох ніг біжить передніми, так ся скоро цабать. Охотник ся прицілює, бах, бах, бах! Тут уже без передніх лобів біжить. Куди біжить? Зубами ся ціпить, зубами, і так далі. Охотник коли ся прицілює клей, бах, бах, бах! Коротше, зубом убив, а заєць рот відкриває: "Пах, поснехось". Це безумідно. Школа та йде, основа православної науки. Ну, там у школі вчили про духовенство та вчать. Та й каже вчителька: "Діти, кого кінчить школу на 4 і 5, тот попаде в рай. Кого кінчить школу на 2 і 3, тот попаде в пекло". Хлопчик устріта: "Марія Іванівна, а живим можеш школу кінчити?" Це два крутелики їдуть, один другому навстречу, тот мудак: "Фа-фа, тот стань, тот став", каже. "Та ти відки йдеш?" То каже: "Та йду на рибалку". "А ти відки?" "Я з рибалки". Тут каже: "Щось із сім'ї?" "Конечно, ну". Сіть бажник відкривається, мерса єшки.
повний багажник риби. Каже, слухай, ну це і це показує, як тут його наймав. Він каже, братан, це дуже легко, каже. Все береш між пальці, каже, кожен між палець кладеш удицю, замітуєш і все. А тут, а наживка, а того на понті має. Судять чоловіка, украв машину, курорт, відать, ну. Чомусь ти вкрали машину? Та треба ми срочно було уважити, скочити та вкраю. Ну, на автобус, у мене категорії на автобус не є. Це крутели кимать, рибу сандер, так на мозрі, поднимать. Позираючи, там золота рибка. Золота рибка, слухай, каже, не бери мене, тобі сповню три желання, що хочеш, що ти зробиш. А він каже, слухай, ти що, чувіха, ти мене обіжаєш, я крутий пацик, а ти мені, ти що, я тебе заберу до себе, у мене басейн з фільтрами, чистота ідеальна, долів алмази, я тобі кормюшку дам все. Ти забрав рибу, верю в басейн, швидко ходить, ходить кром басейну, щось їм забув, а риба, музика грає, креветки, балет танцюють перед ним, всередині, бальдіє, все, риба в басейні. Ну, щось їм ще забув, ну все, йду на стрілу, пак спомню, сів, пішов вертатися. Через деякий час чує дим, приходить, все розбомблено. Каже, бляха, так я не знав, що треба було бронежилет взяти. І чувствую, що його запаляли. То так, і тепер ми все зібрали, чоловіки теж десь у кінці тижня, під конець робочого дня, зібралися, п'ють пиво. І тут телефон це на столі, мобільник у нього, розривати. А він так сидить, паніка, видить, жона дзвонить. Так що ти тут дзвониш, я ще на роботі. Доктор, переведіть мене з цієї палати, будьте добрі. Так у друге відділення переведіть мене, каже. Так чому? Так бо той лише саму кашу годують, а там кажуть, аж іще й утку дають. Оранка така, іде кум, а кум оре. Каже, слухай, каже кум, я не розумію, що ти карічками, каже ореш. Я корічками говорю, як то так? Не боре, слухай, полакуємося на файного тунього коня. Купимо коня, а він з цирка, каже. Манежу до мене. Цирковий. Заспівай, Міша. В Анталовського поряду держліз госпішик, а тепер тойка на стіл, ще й несуть шашлик. А тепер тойка на стіл, ще й несуть шашлик. Один рибак другому говорить, уже якся комарів спасати на рибалці. Каже, слухай, ти що робиш? Ти що не знаєш? Та де відки знав? Ти каже, елементарно. Береш, каже, цілийся вином обливаш, каже, лігаш і ще й зверху піскомся накриваш. А ти каже, ну і що? Комари, каже, виномся нап'ють, а потім ще путють камінням метати. Сидять на лавиці так два постарші чоловіки, так, і ми не молодіки. Ну та йде така файна молода невістка, а один другому каже, Ніка, каже, вже їй, каже, майже 30 років, а вона каже, як виглядає. Той другий каже, ай, ну, каже, на 10 годів менше виглядає. Ну, або каже, куй заговорити, такої я бою 15. Доста було сміяти, доста було фіглювати. Ви знаєте, і я знав, що кожен із нас великий брехач, айбо дуже подавуть смачне і дуже бограч. Бо теж на столу давуть. Ах, ну, і з самого першого нас і злакомили, але ж тепер на конець нам подали. Ми собі заспіваємо пісні веселенькі, дав наші лісники були здоровенькі, дав наші лісники були здоровенькі. А й цимбора ми сажені, берем любаску, а я беру карабіна та йду на вадаску. А я беру карабіна та йду на вадаску. А той файні лісники, усі такі прості, в області таких не є, як той у ліс госпі. В області таких не є, як той у ліс госпі.
а мука чуський лісгос. Сні не базар і не бот, бо вас файно дуже знімать, оператор і штуантуз. Бо вас файно дуже знімать, оператор і штуантуз. А тут такоє не їв, ще й Петро Чайковський, якоє нам і зробив Василь Анталовський. Якоє нам і зробив Василь Анталовський. Хоп! У булика біла ліра і лабулі солоні, ну а тепер ся мало бавить з відео камеру. А тепер ся мало бавить з відео камеру. Кобулейка вірка наша се давно хотіла, я за ним усьо считав, вися в крумплі взіла. Я за ним усьо считав, вися в крумплі взіла. А май масни.